Слава Україні! Розпочалася 515-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Уночі 23 липня 2023 року окупанти знову атакували Одещину. Загалом противник задіяв для удару 19 ракет різних типів. 5 крилатих ракет «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон» Крим, 3 крилаті ракети повітряного базування Х-22 – пуски здійснювались літаками Ту-22М3 з акваторії Чорного моря, 4 крилаті ракети морського базування «Калібр», імовірно, з підводного човна з акваторії Чорного моря, 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К» Крим та 2 балістичні ракети «Іскандер-М» також з Криму. В результаті бойової роботи Сили оборони України знищено 9 повітряних цілей. 4 крилаті ракети морського базування «Калібр» та 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К». За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала більше 15 авіаційних ударів по об'єктах, місцях зосередження техніки та особового складу російських окупантів. Протягом минулої доби російські загарбники завдали авіаційного удару, застосувавши ударні дрони типу «Шахет». В результаті успішної бойової роботи усі 5 ударних БПЛА було знищено нашими воїнами. Крім того, ворог завдав 4 ракетних, 58 авіаційних ударів та здійснив 81 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки, релігійні споруди та інша інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось близько 40 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Зокрема, постраждали Тимоновичі Чернігівської області, Середина Буда, Угроїди, Рясне Сумської області та Козача Лопань, Стрілеча, Тернова і Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Надії Луганської області та Торського і Григорівки на Донеччині. Завдав авіаційних ударів в районах Серебрянського лісу та Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області, Таторське, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Богданівки та Іванівського Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Маркове, Богданівка, Іванівське, Ступочки, Костянтинівка, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Противник завдав авіаційного удару біля Сєвєрного Донецької області. У той же час здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Авдіївка, Первомайське та Невельське на Донеччині. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки, здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Максиміліанівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда на Донеччині. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки, завдав авіаційних ударів біля Благодатного і Макарівки та здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема це Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар і Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення
у районі південніше Новодарівки Запорізької області. Завдав авіаційних ударів в районах Гуляйпільського, Малої Токмачки, Новоданилівки та П'ятихаток Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 25 населених пунктів. Серед них Новодарівка, Гуляйполе, Гуляйпільське, Новоандріївка, Степове, Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Золота Балка, Дучани, Берислав, Антонівка, Білозерка, Велетенське Херсонської області та місто Херсон. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. У тимчасово захопленому місті Енергодар Запорізької області окупанти посилили репресії проти працівників ЗАЕС, які відмовляються співпрацювати та укладати контракти з російською окупаційною адміністрацією. Натомість українці продовжують чинити опір, не виходять на роботу, саботують виконання рішень окупаційної адміністрації тощо. В свою чергу, до таких працівників загарбники застосовують заходи психологічного та фізичного впливу. Співробітники Росгвардії та ФСБ РФ використовують залякування, погрози, шантаж, а також б'ють українських фахівців. Відбирають в них готівку, кошти з банківських карток, вилучають мобільні телефони. В підрозділах російських окупаційних військ, які розміщені у тимчасово окупованій Горлівці Донецької області, відзначено наявність громадян Узбекистану. Вказані особи прибули до міста Маріуполь для проведення будівельних робіт. Після прибуття в них вилучили паспорти та мобілізували до складу окупаційних військ в якості добровольців. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 4 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 21 артилерійський засіб на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс та ще одну важливу ціль ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували 630 російських окупантів, ворог втратив 11 танків, 9 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 3 засоби ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!